культовий львівський художник Юрко Кох показує те, що встиг створити за зиму. Персональну виставку відкрив у соціальному кафе «Горіховий дім». Колекція «Зима-весна 2019» – так Юрко Кох назвав цю виставку. Зізнається, демонструє, що намалював, поки всі інші святкували. Коли оця навала українських новорічних свят, я тихенько зачиняюся в майстерні, відключаю телефон. І в ті дні, коли можна малювати, я малюю зранку до вечора. Мені подобається дивитись вікно, як люди табунами ходять в гості, як їм потім на другий день півдня погано. Я вирішив цього року і так засів, і десь за місяць намалював біля 6 нових робіт. Як завжди, художник любить на одному полотні нашарувати різні часи, які переживав Львів. До прикладу, на стародавній кам'яниці нинішні графіті. Але поруч стоять панянки з минулого століття. Таким є Юрко Кох. І саме тому він візитівка Львова. Вперше у своїй творчій біографії намалював арсенал. Це такий об'єкт львівський, який дуже відомий для туристів і для львів'ян, але якому не присвячують уваги, я думаю, тому що його досить важко малювати. Він досить складний, як архітектура, з будь-якого боку в нього складні ракурси. І от це мені якраз здалося, і я його зробив. У старій частині Львова Юрко Кох, здається, намалював уже кожну кам'яницю, але щоразу знаходить нові ракурси і дофантазовує деталі, як от у цьому хостелі, де у кожному вікні щось діється. Цей будинок мені властиво наснився, тому що тут добудовані поверхи, їх трошки більше, ніж у Львові, у старій частині може бути, але мені все там бракує поверхів у Львові. Доповнив виставку портретом соліста львівської опери Олега Лихача. На його портреті там намальовані всі його потаємні мрії, може юнацькі, може вже дорослі. Я люблю портрети малювати цікавих людей, особливо люблю дофантазовувати те, що стоїть за ширмою. Тобто там, наприклад, відвідувачі кафе «Горіховий дім» мають нагоду побачити творчість Юрка Коха і заразом кожною гривнею допомогти жінкам, які потрапили у складне становище. «Горіховий дім» – це соціальне підприємство, і 40% прибутку ми спрямовуємо на реконструкції центру інтегральної опіки для жінок у кризі. Ми не обмежилися на продажі смаколиків і вирішили надати нашому кафе більш культурного контексту. І ця виставка Юрія Коха, яку ми маємо велику честь представляти, вже є третя по ліку в нашому кафе. Зимові фантазії Юрка Коха можна побачити упродовж місяця. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, «Західнет новини».